Всіх вітаю. Сьогодні у нас 14 серпня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Кременчука. Ось хочу показати на середину серпня непоганий сорт. Це в нас американська селекція. Сорт під назвою Ельдорадо. Ось. Він ще як з дерева трохи зеленкуватий. Але його сміло вже можна брати, рвати на дозарювання. Бо поки він достигне на дереві, да і всі, в принципі, диплоїдні сливи, є така в них проблема, можуть підгнивати. То краще, поки ще гнилі нема, і він вже є солодкий, зірвати, покласти в темне приміщення, десь у ящики, можна у підвал, можна десь в літній кухні. І він там дойде. 3-5 днів, 10 днів. Все від того, як рано ви його зірвете. Якщо ось-ось перед тим, як він вже дозріває, то там 3-5 днів. Якщо трохи раніше зірвете, то може трохи не добрати цукру і буде лежати в дозарці трохи більше, десь 10 днів. Бачите, опилюється дуже гарно. Оце гілки, ті, які були з квітковими бруньками, всі оліплені врожаєм. А так я цей сорт обрізаю ось отак, можна сказати, по пояс, щоб отримати ось отакі патики для черенків, для продажу. А так, бачу, сорт дуже врожайний. Кому, кстати, треба живці для щеплення, можете звертатись, буду реалізовувати. Ото ось на дальньому плані, то пізній сорт, кому цікаво, бо знаю, що будуть питати в коментарях, то сорт Октоби Сан. Ось така загрузка у нього. Ну, він йому ще довго його знімати, аж у жовтні місяці. Дуже смачний сорт. Так, ну, що скажу по Ельдорадо. Зараз же знімати треба по-любому. Тримається він гарно, не сиплеться, але може підгнивати, коли повністю дозріє на дереві. Треба вчасно зняти. Якщо буде в затінку, буде ось такий, ну, окрас, не дуже. А якщо на сонці, зараз покажу. На сонці він виглядає більш гарніше, такий прям. А коли повністю досягає, він такий чорно-синій або чорно-фіолетовий. Зараз ще він трохи-трохи не дозрів, але я вирішив його зняти і покласти на дозарку. А потім вже з вами продегустуємо цей сорт. Сорт є смачний для тих, хто полюбляє смачні, солодкі сливи. М'якуш у нього така більш упруга, дуже соковита, класна. Ну, після дозарювання скуштуємо. Так, сьогодні в нас 20 серпня. Трохи полежала в дозарці сливка Ельдорадо. Давайте побачимо, яка у неї вага. Так, оце самі великі плоди, ось такі. Вже такі продавлюються, чувствується, що такі м'якенькі. От 112 грамів, 113. 103 грами. 90. 88. Основна маса їх десь 70-80 грамів. Так. Окремі, самі великі ось. Такі бугаї здоровезні. Так. 78. Це вже повністю встигла. 85 така м'якенька. 78. Ну, вага, бачите. Ну, більш дрібні, ось, напевно. 71. Ось теж невеличкі. 77. 75. Ну, основна маса, грубо, 70-75 грамів приблизно. Так, давайте глянемо, що всередині. О, після дозарювання, бачите, на ножі така, прям бачу соковитість гарна. Ого. У цього сорту кісточка відділяється, відокремлюється. Так, це більш потненький. Десь тут був, о, оце самий-самий стиглий, він самий м'який.
Напевно, навіть перестигший. Ага, так. Ну і давайте більш твердий глянемо. Так. Ось отак. Комарі задав бить, йо-моє. Так, ось бачите, кісточка. Ось, відокремлюється гарно у цього сорту. У цей сорт стиглий, але не перестигший. Напевно, оцей перестигший буде, а цей буде стигший. А цей, ну, може трохи, він саме такий зеленкуватий. Так, оце треба проміряти цукор. Цікаво, у якого який. Відрізняється чи не дуже? Та що таке? Ох, комарі. Так, по соку. Ну, дивимось. По соку, бриже. Дуже соковитий. Капець, просто соковитий. Так, а ну що по цукру? Бо це, ну, солодкий сорт. Так, а ну дивимось. 16. Ну, давайте попробуємо на смак. Ну, капець, він солодкий просто. Просто один мед. Кислинки ніякої нема, навіть під шкіркою. Дуже смачний. Присмак у нього такий алочево-сливовий. Дуже насичений. І запах у нього дуже класний. Аж тає у роті. А ну, цей зеленкуватий. Цікаво. Ну, він не зеленкуватий, солодкий. Зеленкувати трохи підхрумкує, але цукру достатньо. Кислинки зовсім нема. Ні, сорт потребує уваги. Може трохи підгнивати. Потрібно обробляти від плодової гниди. Обов'язково 1-2 рази. Бо якщо буде в затінку, особливо, то можуть бути підгнивання. Ну, а так, в цілому, сорт дуже класний, товарний, солодкий, дуже приємний на смак, врожайний. Думаю, що якщо обробляти від гнилі, то сорт по-любому треба мати. Він дуже класний. Так, в цілому такий невеличкий відеоогляд, така невеличка характеристика. Всім дякую за увагу. У кого які заперечення по цьому сорту, пишіть у Viber, буде цікаво почитати. Так, всім дякую за увагу, до нових зустрічей.